Останній тиждень – наче затища перед буревієм, розповідає жителька Оріхова пані Олена. До цього місяцями росіяни випускали по місту від 100 до 300 снарядів на добу. Нині ж, каже жінка, обстрілюють переважно вночі. Живуть люди вже 7 місяців без електропостачання та газу. Єдине, що є – водопостачання. Його на вулиці Олени Миколаївни відновили 14 лютого. Ну, наскільки ми не знаємо, дізель качає. Оце. А світу немає. А світла, газу немає. В підвалах живемо. Будинок у мене більш-менш. На подвір'ї розірвалось 3 ворожі снаряди. Лісопосадка, що знаходиться поруч, всіяна уламками російських ракет, розповідає Тетяна Васильівна. Зруйнували і її будинок, тож змушена жити у літній кухні. Ночі в підвалі, а так в літній кухні. У нас весь крайок пустий, собакам варимо їсти, котам. Волонтери нам дуже допомагають. Багато в нас собак, 25 котиків. І більше десятка собак в неї так само побросали. Ворожий снаряд влучив і у будинок пана Сергія торік у листопаді. Чоловік в той момент був всередині. Каже, дивом залишився живий. Нині чоловік мешкає один у своєму кварталі. Вода проблема. Воду з колодця. Колодець 24 метри. А ну, попробуй потягай. А я інвалід, мені рогола. Вообще, 56 років. Дрова, вон, вижу, рублю, газ, правда, Стас підвез, балон газу підвез, то є таке, смотрите, кушать. Чоловік облаштував собі підвал, там ховається від обстрілів. Коли зривається це все, то ми тут, коли тільки бомбежка, все, так я вдома сплю. А так, коли бомбежка, я ось тут пересиджую, стараюсь, і собаки ще. Продуктами харчування жителів Оріхова забезпечують волонтери. Коли приїжджають, збирають запити на наступні поїздки, розповідає волонтер Артур Манукян. Як домовилось, ми приїхали черговий раз на роздачу в Таврійськ, село рядом, і щось нам потрібно далі. Ми вирішили, що приїхати до Оріхова, приїхали, заїхали до їхньої там, міської, там, як це називаємо, державної адміністрації воєнної. Поспілкувались, вони кажуть, що потрібно все. Все, що є, взуття і бажуки, там тепловентилятори і там таке. І гуманітарна допомога. Приїхали, підготували та сьогодні виїхали. В нас було 450 наборів сьогодні продуктових. Запрос був на 350, але почти все пішло. Нині в Оріхові залишаються 1700 жителів. Більшість – люди похилого віку, повідомив міський голова Анатолій Хворостянов. А нікуди ми не хочемо їхати. Ми тут будемо на місці. Поки ми живемо, поки Оріхів живе, який він є, ну він живий. Я не боюсь. Тобто своїх я не боюсь. Нікого. Ну, прийдуть орки тоді. Значить, буду, скільки є сил, воювати з ними. Я не хочу це розказати. Це наша страна. Це Україна. Крина Галунова, Максим Савчук, Суспільне новини, Запоріжжя.